Контактні особи – це його дочка, дружина, його мати, яка разом з ним проживає. Ми провели виїзд, проаналізували повністю всю роботу, і тут вже працювали наші колеги з Хмельницької області, бо ми ж не мали там, скажімо, право працювати і в Хмельницькій області, хоча сусідні райони. От, але провели детально аналіз, обстеження, вони почувають себе досить нормально, профілактичні провели ці вакцинації і так далі. От, на сьогоднішній день хворого ситуація стабільна, він вдома, почуває себе нормально.